короче, дежурит он под окнами, а потом, когда подходит очередь, программа не работает, сбой, она может начать работать и 18 часов, может и в час, может вообще не заработать, и люди там неделями дежурят, чуть ли не костры жгут, чтобы зарегистрировать там гараж или дом или что-то. Вот. Как отразилось то, что вы сказали, на качестве регистрации? Значит, количество пришло ли в качестве? В січні місяці 2016 року був прийнятий так зміни до закону, і реєстрація раніше в нас була так, реєстраційна служба міста Полтави, то зараз реєстрація проводиться в межах області. Тобто, будь-який громадянин, наприклад, якщо в нас черги в міськвиконкому, ну, взагалі міськвиконком відповідає за організацію роботи і за цих реєстраторів. Так як реєстрація в нас в межах області, то громадяни можуть звертатись не безпосередньо тільки до реєстраційної служби міськвиконкому. Є 101 суб'єкт, який один з найбільших майже по Україні, можуть звернутися і в сільські ради, в нас і Полтавська районна державна адміністрація, також в місті Полтаві у нас здійснюється цю реєстрацію. У нас є і акредитовані суб'єкти, так, там в акредитованих суб'єктах плата. Ну, я не можу стверджувати, ну, наскільки мені відомо, є вище, ніж у цих міськвиконкомі. Ну, є в нас здійснюють повноваження, в нас і акредитовані суб'єкти, і нотаруси здійснюють, і сільські ради, і районні всі державні адміністрації. Раніше в нас було 28 реєстраційних служб, то зараз їх 100. 101 по всій Полтавській області. Ситуація стосовно скарг нам відома, відома через пресу. Безпосередньо до нас люди не зверталися по цій ситуації. І, в принципі, впливу такого ми не маємо, тому що це не наша реєстрація. Ми можемо тільки координувати роботу стосовно закону. А що це за скарги? Скаржаться взагалі до нас скарги надходять, це на дії бездіяльність державної реєстрації, це у відмові в державній реєстрації. Якщо відмовляють в реєстрації, до нас направляється скарга, ми запрошуємо реєстратора, запрошуємо скаржника, витребуємо документи розглядання. Ми маємо право за наслідками розгляду скарги прийняти своє рішення, або скасувати рішення реєстратора, і в нас є свої реєстратори, які по розгляду скарг займаються, прийняти нове рішення, і також ініціювати питання перед НАІСом про зупинення діяльності, ініціювати питання перед Міністерством юстиції, якщо це акредитований суб'єкт, стосовно скасування акредитації, і також там відповідні інші заходи. Ну, це в межах скарг ми маємо право здійснювати. Загальний контроль за всіма суб'єктами на даний час в областях тільки по розгляду скарг загальний контроль здійснює Мін'юст. Яким шляхом вони здійснюють? Вони здійснюють, видають відповідний наказ, опубліковують на сайті Мін'юста і здійснюють моніторинг реєстраційних дій. Видають відповідний наказ і по конкретному реєстратору здійснюють моніторинг всіх реєстраційних справ. Далі приймають рішення. Скажіть, будь ласка, це 15 справ, які в 2017 році вже є, вони вирішені? Так, на сьогодні ці всі справи вирішені. Майже по всіх більша половина відмовлено. Відмовлено чому? Тому що загалом є вимоги до скарг, які повинні бути зазначені в скарги. Як правило, це оформлені неналежним чином або пропускають строки. Строк подачі скарги раніше було 30 календарних днів, зараз 60. Розширили цей строк. Наскільки мені відомо, основні скарги йдуть на реєстрацію права власності, дуже велика кількість їх в Міністерстві юстиції. Можливо, згодом нам передадуть і ці функції, але на сьогодні ми тільки розглядаємо скарги стосовно відмови чинної реєстрації. Цікаві актуальні питання задаєте. Дякую за запитання.